В ньому представлені 19 робіт від 24 авторів із Києва, Запоріжжя, Бердянська та Полтави. Тут зібрані матеріали з музеєзнавства, історії Запорізького краю та України, археології, біографічні статті про колишніх співробітників музею. Підготовча робота над ним тривала півроку. Одна з редакторів музейного вісника Світлана Кузиряцька розповідає, це вже 19-й випуск щорічного видання. На обкладинці представлений оцей посуд. Як бачите, логотипи на посуді – це посуд з лікарні, Олександрівської лікарні Бера, Генріха Бернгардовича Бера, який зі своєю родиною з Криму приїхав до Олександрівську на початку ХХ століття і тут працював лікарем. Цього року саме от оцей посуд, тому що в музеї минулого 19-го року відбулася така для нас дуже важлива подія, несподівана подія. До Запорізького обласного краєзнавчого музею звернулася жителька Казахстану Носова Людмила Іванівна, яка, як так от ми узнали, вона є онукою лікаря Бера. Завідувач відділу новітньої історії Запорізького обласного краєзнавчого музею Володимир Лінніков представив у виданні свою статтю «Борці за свободу». Каже, над нею працював цілий рік. Тема про першу революцію 1905-1907 року в Російській імперії. І головне про український слід, про український внесок в цю революцію. Висновки, то вони наступні. Рушійною силою тих революційних подій якраз і були національні окраїни. Національні окраїни вони були пригноблені центром. І не дивлячись на те, що основа революції все ж таки економічна, але все ж таки національний чинник, він дуже сильно загострив оці економічні проблеми.